Доброго ранку, в ефірі новини. У Кропивницькому закінчили ремонт алеї почесних воїнських поховань, що на Рівненському кладовищі. Він тривав майже 4 місяці. Суспільному про це розповіла працівниця відділу міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Криворучко. Ось так нині виглядає реконструйована алея почесних воїнських поховань. Тут поховані 44 учасника антитерористичної операції, які загинули на сході України. За словами Тетяни Криворучко, всі доріжки території алеї вклали тротуарною плиткою. Для цього кілька разів вирівнювали поверхню ґрунту. Алею поховань ремонтували за гроші міського бюджету, каже Тетяна Криворучко. Тут повністю в нас замінено покриття, повністю все. Тут щебінь був, тут положили плитку. Також поставлені лавочки, урни. Ця територія зроблена за рахунок коштів міського бюджету, і на це потратили 1 300 000 гривень. Крім цього, ще йдуть проєктні роботи і на технагляд. Ну, в общем, вся стоїмость 1,5 мільйона десь. У Новомиргородській школі номер 2 відкрили зелений клас. За словами директорки школи Віталіни Литвиненко, зелений клас працює на вулиці і створений для того, щоб учні проводили більше часу на свіжому повітрі. Детальніше розповість Олександра Ільченко. Це на урок природознавства. До зеленого класу йдуть учні 2 А класу. Заняття веде вчителька Любов Вітушинська. Подивимося навкруг, як змінилося все в природі. Правда? Змінилося. На деревах листечко яке? Жовте. Скажіть мені, будь ласка, а звірі зараз куди ділися? Їжачок куди ділися? Добре. Ми виходимо на подвір'я, ми тут читаємо, ми тут і відпочиваємо. Ну і, звичайно, кожна дитина може подихати свіжим повітрям. Як писав колись Сухомлинський, що уроки на природі – це самі цікаві уроки. І в нас так само проходять і прогулянки тут, і спостереження тут. І дуже часто ми виходимо просто відпочити. Саморічний Максим Лисенко розповідає, що любить малювати на вулиці. Листя, дерева, їжачки, в школі весна. Учениця Поліна Чорномор каже, які уроки на вулиці подобаються їй. Сісти і почитати. Ми тут проводимо заняття малювання, гуляємо. Проводять у зеленому класі уроки малювання, природознавства, читання, розповідає директорка школи. Ми давно мріяли про зелений клас, тому що наш навчальний заклад втілює в життя ідеї нашого великого педагога, нашого земляка Василя Олександровича Сухомлинського. Це, зокрема, ідея навчання в зеленому класі. Це передбачає спілкування з природою, проведення уроків читання, малювання, природи та інших виховних заходів на свіжому повітрі. Якщо ми візьмемо сьогоднішній напрямок реформи української школи, нова українська школа, вона якраз передбачає дослідження, те, щоб діти могли на практиці застосовувати свої знання. І ось в даному зеленому класі ми почали такі проводити заняття. Це наш нам подарунок подарував наш меценат. Каже, заняття тут влаштовують для всіх учнів школи. Їх тут 450. Малеча, вона приходить сюди на уроках і на групі продовженого дня. А старші сюди приходять і на вихідних, тут спілкуються з друзями, тут слухають музику, ну і просто сидять. Навесні тут планують висадити квіти та кущі. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Благодійна акція з розпродажу вживаних речей триває в Кропивницькому центрі для дітей з інвалідністю. Суспільному про це розповіла його директорка Лілія Місюня. Говорить, у такий спосіб центр долучається до всесвітньої акції «Щедрий вівторок». Вона відбувається 3 грудня. Крамничку добра по збору речей влаштували на першому поверсі центру, показує Лілія Місюня. Тут одяг, взуття, іграшки, малюнки та багато різних речей. Їх принесли батьки вихованців центру та працівники. Поряд поставили скриньку. Кожен може придбати річ і кинути у скриньку гроші. Ми хочемо придбати для наших дітей обладнання в сенсорну кімнату, а також допомогти бабусям і дідусям в притулку придбати телевізор. Певних цін у нас немає. Ви можете взяти будь-яку річ і скільки у вас є коштів, ви можете положити в нашу скриньку благодійну. Скриньку ми вже традиційно відкриємо 3 грудня. Минулому році ми зібрали такими нашими добрими справами 14 тисяч гривень. Акція «Щедрий вівторок» – це Всеукраїнський день добрих справ. Виникла 2012 року в США. Україна приєдналася до неї торік. «Щедрий вівторок» не має конкретного формату чи плану дій. Усі охочі можуть втілити в життя власну ідею чи проєкт.
Ми дивилися ранкові новини. Наступний випуск очікуєте в ефірі о 8 годині. Приємного і доброго вам ранку. Вітаю вас в ефірі Суспільного. Інформаційний блок продовжується прогнозом погоди на 14 листопада. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Синоптики обіцяють нам помірно хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, вдень від 10 до 12 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме плюс 3, плюс 4 градуси, вдень від 10 до 11 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі, побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.